носки в сиськах є, зірка є. Ізі, я вибачаюся, я тобі не заважаю. От я розумію. Одяг для зірки. А хто мені підбирає всі костюми? Тетяна Дроботь, наш продюсер. Ну, тоді скажи, що у неї гарний смак. Тетяна Дроботь, мені сказали, щоб я не прислоняла руки близько до туловища, щоб я їх тримала, як балерина. Схоже? Оператор, схоже? А ну ще раз смотри. А ну, быстро сказала, що схоже. Дякую.